Вранці-назаутр розвідники СБУ викрили агента російської військової розвідки у Черкаській області. Зловмисника затримали на гарячому під час отримання секретної інформації про один із складів артилерійських боєприпасів регіону. Оперативники спецслужби встановили, що мешканець Черкаської області був завербований спецслужбою Російської Федерації. Основним завданням російських кураторів був збір та передача інформації про стратегічні військові об'єкти. Для виконання вказівки російської розвідки агент мав залучити до протиправної діяльності військовослужбовця Збройних сил України. Наразі затриманому оголошено про підозру за статтею 111 «Державна зрада». Вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Контррозвідники та слідчі СБУ задокументували факти збору зловмисником відомостей, у тому числі з обмеженим доступом, щодо місць розташування артилерійських складів на території регіону, режиму їх охорони, переліку та кількості боєприпасів, що зберігаються на них. Заходи з припинення протиправної діяльності проводили за координацією Департаменту контррозвідки СБУ України спільно із Департаментом військової контррозвідки під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури.